Друзі, всім привіт! Телеканал «Експорт» вітає всіх шанувальників українського хокею. Сьогодні ми з вами знаходимося у Кременчуці. Льодова арена «Айсберг» сьогодні буде приймати центральне протистояння в рамках 28-го туру регулярного чемпіонату. Хокейний клуб «Кременчук» зіграє проти херсонського «Дніпра». Стартове вкидання херсонські «Щуки» виграють, і вони намагаються одразу провести свою першу атаку. Поєдинків регулярка в нас буде складатися з 40 турів. Ну і ось цей відрив в 14-5, напевно, найлегші три очки для команди Олександра Савицького в цьому сезоні. Ну і дуже важливий такий момент, тому що, знову ж таки, ось ці протистояння не завадить подивитися дійсно класичне таке протистояння, класну яскраву гру. Виграють херсонські «Щуки» і херсонська команда, яка сьогодні у білих светрах, проводить свою першу атаку, і шайба в воротах одразу. Ну, от ми бачимо Василенкова, він втікає, розрізає двох гравців Кременчука, проїжджає поміж них як ніж крізь масло і виходить на дуже зручну позицію для китка і знаходить лівий верхній кут воріт. Орлов тягне шайбу у зону суперників, сам заїжджає, сам закидає. Ух, яка шайба Дмитра Орлова! Подивимося, ось він підібрав шайбу ще у власній зоні. Проїхав синю лінію і, змістившись зовсім трошки, завдав китка у дальній кут. У самісіньку дев'ятку 1-1. Ну, а головне, звичайно, що отримати задоволення від сьогоднішнього протистояння. Кременчук хватається. Кидок, шайба в воротах, 2-1. Кременчук вперше в цьому матчі виходить вперед. Давайте ще раз подивимося. Ось він заїжджає за захисника. Це проти нього доволі пасивно грав Вадим Шепелєв. Затримка ігрового часу. І зараз небезпечний момент на п'ятаку біля воріт того ж таки Кременчука. І в нас справжня бійка тут масова розпочинається. Ось так шоломи злітають у повітря. І там вовтузять один одного два хокеїсти на льоду. Кузьмик із Хришпенцем, так здається, так? Дозволяють зараз арбітри цю бійку завершити, ну і зараз вдруге вже хокеїсти на льоду, і зараз потрібно рознімати. Закинули з 98 спроб. Тож, окрім того, що в нас з турнірної таблиці дві найкращі команди, зараз все ж таки рахунок стає 2-2. Подивимось. Чернишенко ось кидає. І, можливо, там навіть був рикошет. Ось Чернишенко кидає з незручної. Грицьких там на п'ятаку був. Вів він боротьбу із Афанасьєвим. Але, схоже, що прямим китком влучає. Відкривався там капітан. Кисельов не зміг підставити ключку. Є невеличке пошкодження. Таке враження, що шкутельгає Кисельов. І зараз шайба в воротах. Шайба в воротах, Кременчук таки закидає у більшості в овертаймі, і цей матч виграє. 3-2, перемога в овертаймі, 2 очки для Кременчука, 1 виїзний бал для херсонського Дніпра. Давайте ще раз подивимося, як все ж таки скористалися містяни цією більшістю. Кисельов віддає за ворота, і ось так вдається з незручної поміж щитків Хомутову закинути цю шайбу, давайте ще раз з цього ракурсу. Майже за воріт, так? Хороша гра. За команду не обидно, молодці. Бились до останнього. Ну що, ну, сьогодні результат не в нашу пользу, ну, що, буває. Ну, гра була швидка, грали, ну, как бы, ровні команди. І, чесно, я дуже доволен той ігрою, яку ми показали. Херсон, как бы такое противостояние было, уже второй год оно длится, ну, как бы, мне понравилось. И наши ребята молодцы, как бы выдержали темп, хоть и в три пятерки играли, но, ну, как бы то, что задали темп, выдержали и до конца старались, и, ну, молодцы, спасибо.